А ми співаємо і сольно, і поодинці. Але це взагалі менш, починали, менш, починали ми взагалі, я починав співати. Назар, він уже потім підключився до нашого дуету, і так треба було записати нам пісню на один концерт в Палаці України. І так воно все якось почалося, і люди почали запрошувати нас двох, організатор різних концертів. Тому воно пішло все в такому робочому режимі, така стала затребуваність, і ми якось знайшли один одного в, і в дуетному виконанні. Але з приводу того, чи ми, скільки ми знаходимося разом, ми знаходимося разом на роботі, коли ми на концертах. Коли ми в звичайному житті, ми не знаходимося разом. Назар має свою родину, я маю свою чомусь родину. Чомусь є такі думка, таке бачення в декілька, ну, в багатьох людей, що ніби ми постійно разом знаходимося, що постійно разом весь час і так далі. Ну, тому що, власне, нас бачать разом, але це справді не так. А чому ми співаємо разом, але справді ми співаємо із сольних виступів, адже потрібно будувати правильно драматургію наших концертів, щоб це було цікаво. Тому що, якщо ми будемо в дуеті співати цілий концерт, то це ну, буде дуже так прямолінійно. Тому ми розбиваємо сольними виступами, тому більше, я б сказав, навіть сольно співаємо, ніж в дуетах. А вже ж, звичайно, в Києві ми мешкаємо вже більше 20 років. В Києві народились наші діти, в Києві вже все для нас рідне. Але я хочу сказати, що Київ ми знали з дитинства, тому для нас оцей переїзд колись, він склався якось так дуже органічно. Тому ми приїхали у місто, яке ми знаємо. Ми тут знали багато людей, у нас тут друзі були, є. І тому Київ рідне місто. І тим паче, що Київ – це така духовна столиця, крім того, що це державна столиця України, це і духовна столиця. Тому відчуваю себе в Києві вдома. Ми, знаєте, ми наслухані теж багато такої критики про ці всі речі, іноді хтось жартує багато, іноді пишуть стільки, що організатори не можуть це все віднайти. Ми, в нас все в межах розумних, так мовити, речей, і ніяких питань ніколи зайвих не було, ніяких проблем не було, тому він у нас... Якщо сказати конкретно, це нормально. Є готель, хороший номер люкс, крім, ну, крім цього ще для наших співробітників, звукорежисера номер, чи ми можемо, в залежності від яке це місто, які є можливості для наших супроводжуючих. І, звичайно, це є харчування, це є зустріч, це є машина, яка нас зустрічає, це є супроводжуючий. Ну, в принципі, знаєте, ми, наш райдер без напрягу. Ну, такий стандартний, стандартний райдер. Стандартний, так. Да. Ну, чесно скажу, ми давно не спілкувалися і на цю тему теж особливо не говорили. Це щось особисте в неї, але думаю, що це ненадовго. Думаю, що воно вже завершиться і скоро, і вона що, знову нове, так, заспіває. Я, так, моя думка. Ну, так, був такий, ми... пам'ятаю, випадок. Ми співали в місті Харциськ, в Донецькій області. Ну, це давненько, звичайно, вже ж було. І співаємо. І тут, очевидно, почався дощ. І сцени почав капати, знаєте, як з відра водичка, така почала, знаєте, як це, як якийсь відео, якесь таке, бац. Але ж це, знаєте, в залі, може, це щось так і цікаво, а тут на сцені, бачите, ти вже кудись дівся, наперед пройшов, а там така, ну, то серйозненька така була дирочка, знаєте, в стелі. Отаке щось я згадав, от ви спиталися. Ну, чесно кажучи, так теж за цей момент, поки Дмитро розповідав, я теж згадував. Ну, з приводу провалювання крізь сцену, це дуже круто, слава Богу, такого не було. А стосовно зміни погодних умов, таке насправді було багато разів. Від цього ніхто не застрахований. Іноді бувають концерти і на вулиці, і в залах, а іноді бувають на вулиці сцени під відкритим небом і не криті. Тому, знаєте, раптова зміна погоди, вона дуже впливає на
на перебіг. Ну, я хочу сказати, що бувають різні ситуації. Приходиться співати і в залах, які не дуже отоплюються, в різну пору, в які дуже, там, наприклад, зимою нагнали повітря, там дуже сухе повітря. Але це все для людей. І коли люди стараються, хочуть тебе бачити, запрошують з повагою, з любов'ю, то ці речі, вони не помічаються. Бували такі моменти, коли співали, пригадую, там на Могилі-Подільському на вулиці, і ми під час нашого виступу то просто дощ стіною. І прийшлось призупинити, перечекати дощ, там якийсь час, певний час, і потім знову почати співати. Бувало таке, звичайно, рідко, але бувало, що ми запізнювалися на концерти. І причиною того було, звичайно, крайні ми, там водій і наш адміністратор, зрештою, який планував цей трансфер. Але дороги в деяких регіонах просто вони відсутні. Ну, перше, що має бути, це, звичайно, велике бажання. Так. Для того, щоб долати труднощі. Друге, не менш важливе, це працювати над собою. Працювати в тому напрямку, якщо, власне, вже співочого життя, то в цьому напрямку. Третє, це, звичайно, мати хорошого викладача, людина, яка б могла допомогти в різних, скажімо так, поглядах щось, бо це досвід, передача досвіду. Ну і, звичайно, виховувати хороший смак. Розум чи краса? Гармонія. Коли ви востаннє плакали? Не пам'ятаю. Три слова, з якими асоціюється Україна? Добробут, щастя, процвітання. Яку страву, ну, це спеціально для Колі, яку страву готуєте найкраще? Яєшню. Супер, просто мега-кухар, дякую. І останнє, чим би займалась, якби не були артистом? Продюсером. Ну, Коля, тобі слово. Дякую. Дмитре, тепер до вас. Готові? Дуже швидесенько. Спробую. Чекаю на вас відповіді на мої бліц-опитування. І так, їздили зайцем у транспорті? В студентські роки. Так чи ні? Так. Розмовляєте з тваринами? Так. Витрачаєте гроші на непотрібні речі? Так. Коли вранці дзвонить будильник, відкладаєте ще на 5 хвилин? Так. П'єте яйця для покращення голосу? Ні. Браво! Обиці. Але що всі так? Що... Ну, так, але з яйцями, дивіться, да, Назарій готує яйця, а ви не п'єте. Теж нормально. Бачите? Так що...